Вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам, а це готель Вілла Парк. Одна з найбюджетніших п'ятірок на Мальдівах на власному острові резорту. Причому це один з найбільших островів на Мальдівах. Його протяжність 1,5 кілометра, а в ширину 400 метрів. Неймовірні лагуни, комфортний готель для сімейного відпочинку, величезна зелена територія. Знаходячись тут, ти відчуваєш себе і на Мальдівах, і в на тропічних плантаціях. Багато пальм, багато пташок співає. Відносно хороше харчування, я очікував гіршого. Тому з радістю познайомлю вас з цим готелем. Якщо плануєте відпочинок, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Або надсилайте запит в Viber 098 30 24 77. Наразі від вас лайк та погнали на огляд. По прильоту на Мальдіви, після отримання багажу, ви виходите з цієї частини терміналу і вас вже очікуватиме ось тут представник готелю з табличкою Вілла Парк. Якщо ви вийшли, а табличку не бачите, вам потрібно пройти буквально 5 метрів прямо до стієчки А7. Саме тут стійка готеля Вілла Парк та Royal Island. Говорите ваше прізвище, показуєте ваші ваучери і далі представник вас зорієнтує по подальшим діям, куди відносити багаж, де реєструватися на трансфер і допоможе вам з комунікацією по аеропорту. До листопада 2025 року добратися в готель Вілла Парк можна було доместиком, літаком внутрішніх авіаліній, а також потім катером. Але 1 листопада 2025 року готель запустив власний Seaplane. І літаки внутрішніх авіаліній і Seaplane, вони брендовані з назвою Villa Air. І можна обрати для себе два варіанти трансферу, або один, або інший. Я вже в терміналі Доместика. Зараз буду реєструватися на рейс, здавати багаж і очікуватиму свій виліт. Good morning! Здаємо наш багаж. Спочатку ми летимо на острів, на локальний острів Мігілі. Відправлення у нас в 8:00. У нас буде Villa Air. Це авіакомпанія, яка обслуговує саме готелі мережі Villa. Ось реєструємось на рейс, здаємо багаж. Такі привітні, гарні дівчата, які посміхаються, забирають наш багаж. А потім ми пройдемо ось туди до лаунжу. Я вже в терміналі, очікую виліт. Пройшли контроль, просканували у вас особисті речі. Нагадую, що рідини більше 100 мл брати в ручну поклажу не можна. В цій частині є туалет, туалетна кімната, зони для очікування, сидіння і декілька гейдів, звідки відбуваються вильоти. Саме на такому літаку ви будете летіти до готелю Вілла Парк. Літаками літають всі туристи, які прилітають в цей готель. 1 листопада 2025 року в готелі з'явився власний Seaplane, також брендований. Завантаженість літака невелика. Наші місця де? Окей. Все, клади речі. Ось, місць багато. Зараз займемо їх і будемо вилітати. Друзі, вкотре хочу нагадати вам про свій телеграм-канал з турами на Мальдіви. Саме тут я кожного дня публікую спецпропозиції та спеціальні дисконти від готелів. А по ранньому бронюванні може бути знижка мінус 40, мінус 50 і інколи навіть мінус 60% на проживання. Інколи готелі надають безкоштовне проживання для діток, і в телеграм-каналі я також про це повідомляю. А якщо ми бронюємо відпочинок за 6, 7, 8 місяців до заїзду, то інколи навіть вдається домовитись для вас про безкоштовний трансфер гідролітаком. І всі ці умови завжди я прописую в телеграм-каналі. Тому обов'язково підпишись, щоб виловити готель за кращою ціною. Нас зустрічає Villa International Airport. Я, до речі, не знав, що саме аеропорт називається Villa International. Я запитаю, звісно, в готеля, чи дійсно назва аеропорту пов'язана з готелем. Тому зараз отримуємо багаж і відправляємось до катера. Тут, до речі, навіть паспортний контроль є. Ви уявляєте? Я не уявляв, що на локальному острові буде паспортний контроль. Раніше такого не було. Нас вже очікує трансфер, який нас зараз відвезе до катеру. Ми виходимо з автобуса, і нас вже
зустрічають представник готеля Villa Park Sun Island. Раніше, до речі, цей готель називався якраз Sun Island, зараз має назву Villa Park. І на пірсі вже О, наш багаж, будь ласка. А ми вийшли з літака, питаємо, де наш багаж, коли його доставлять. Good morning. Ось такий вигляд має катер. Ось. І ним ми зараз будемо пливти до готеля. З цієї сторони залишається аеропорт. Ми під бриз океану відправляємось до готеля. Катером пливемо від аеропорту до готеля буквально 5-7 хвилин. І в загальному трансфер від аеропорту до готеля зайняв 45 хвилин. І ось я вже бачу з іншої сторони довгий острів. Я його впізнаю по білосніжному пляжі. Протяжність острова близько 1,5 кілометра. Я так розумію, це вже наша Вілла Парк. Ось так нас зустрічають в готелі Villa Park сьогодні. Good morning. Good morning. Good morning. Welcome Good morning. to Villa Park. Thank you so much. Good morning. Ось такий вигляд має рецепція. І ви лише подивіться на цей лоббі. Наскільки він великого розміру. І мені якраз ці лоббі нагадують лоббі в турецьких готелях. Тому що, знаходячись якраз на Мальдівах в лобі, компактний, маленького розміру, а за рахунок того, що це один з найбільших островів і готелів на Мальдівах, відповідно, лобі тут також великого розміру, тому що прибувають постійно туристи, їх багато. Thank you so much. Thank you. Прибувають постійно туристи, відбуваються зустрічі з гостями, є басейн, де плавають рибки. Ми заповнили анкетку, нас пригощають welcome-дрінком. Зараз відбудеться зустріч з представником готеля. Нам покажуть карту, розкажуть, де що знаходиться, а потім йдемо або ж поселятися, або на сніданок. В номер я вже заселився і з самого ранку я йду на сніданок. Прибув в готель я о 9 ранку, номер мені дали відразу і запросили на сніданок. Чи стосується це всіх гостей, чи лише тому, що я приїхав як турагент? Я не знаю, але пам'ятаємо про те, що міжнародний час поселення 14 година. Готель по можливості намагається вас поселити раніше, якщо така можливість є, але частіше за все це 14 година. Ресторан – один із головних ресторанів, який працює на сніданок, обід та вечеря, розташований поруч, до речі, з моєю вілою. У мене Лагун Біч Пул Віла. Зараз йдемо на сніданок. Я вже підходячи бачу, що ресторан гігантських розмірів. Сьогодні ми снідаємо в одному ресторані, а завтра підемо в інший. Покажу вам вибір страв і в одному, і в іншому, а ви теж будете обирати, який вам сподобається більше. Починаємо огляд Good morning. Головного ресторану під час сніданку. Подобається те, що ресторан великого розміру, немає великого скупчення гостей, немає черг. Ну, якщо вони є, то буквально там декілька осіб. Відразу на початку є кавові машинки, причому ви можете приготувати каву як самостійно, так, good morning, так вам можуть принести каву і офіціанти. Відразу кидається в очі станція по приготуванню
омлету. Є яйце пашот, є омлет. Навпроти солодощі, випічка, різні джеми, сири, а також м'ясні нарізки. Самостійно собі можна зібрати та скомпонувати салат. Звертаю вашу увагу, що ви можете снідати або ж під накриттям, під кондиціонерами, а також є ось прямо столики на свіжому повітрі з видом на океан. Продовжимо далі прогулюватися. Тут 5 видів йогуртів. Ну, я вам скажу так, при тому, що готель великий, але і вибір страв достатньо великий на сніданок. Побачимо, що буде на обід. Дізнаюся, чи зможемо ми відвідувати на системі All Inclusive ресторани а-ля карт на обід. Ось. Тут рис і рис. Є різні соки, вони вже закінчуються. І станція з фруктами. Давайте побачимо, що у нас по фруктам. Є фруктовий салат, є консервовані персики, папайя, ананас, апельсин, яблуко. І тут фрукти вже повторюються. Далі соки. Навпроти солодощі та сухі сніданки. Є варена куриця, є хумус. При тому, що тут 470 майже номерів. Черг в ресторані немає. А я впевнений, що зараз готель високий сезон на 100% завантаженості. Це варені яйця, омлети, яйця. Знаю, що більшість із вас любить зранку замовити омлет, тому тут є 2 станції на початку і в кінці ресторану. Омлет вам можуть приготувати і там, і там. Також в кінці ресторану є станція з кавою. Замовити можна або через офіціанта, або ж самостійно прийти і зробити собі каву. Мій сніданок мене ж на столі. Замовив ось таку ліпьошку в лаваші з сиром і з овочами. Взяв маленький кусочок спробувати на смак курицю і взяв фрукти. Хотів замовити через офіціанта каву. Каву беремо самостійно або на початку, або в кінці ресторану. Офіціанти вам допомагають лише прибрати грязний посуд та наливають воду. По сервісу все інше набираємо самостійно, офіціанти вам з цим не допоможуть. Бюджетний готель, тому деякі нюанси можуть бути. Самостійно пішли, взяли каву і як є. Можна снідати або ж в приміщенні, я вам говорив, або на терасі з видом на океан, проте більшість туристів обирає тут, тому що тут є кондиціонери, не так жарко, не так спекотно і комфортно можна поснідати. Я снідаю, я потім йдемо гуляти островом, інспектувати його. Моє вітання, я вже заселився і готовий вам показувати рум-тур по моїй Lagoon Beach Pool віллі. Запрошую. Давайте відразу розпочнемо з коридору, адже тут знаходяться 2 шафи і, в принципі, загальне місце для зберігання речей. В першій шафі халати, білі халати з такою розовою вставкою вафельного кольору, і вони відносно нові, при тому, що в цьому готелі велика кількість туристів, халати не втомлені. Є також пляжна сумка, нею користуватися можна лише на території готелю. Сюди кладете пляжні рушники. От, до речі, порівнюючи пляжні рушники і халати, то відчувається, що халати нові, а пляжні рушники вже пора замінювати, бо вже вистиралися. В пляжну сумку кладете пляжні рушники і йдете на пляж або на басейн.
А даною сумочкою користуватися можна лише на території готелю, забрати з собою її не вдасться, або можна буде придбати за додаткову плату. Тут у нас просто місце для зберігання, наші валізи, і в цій стороні є парасольки різнокольорові, є дощечка для прасування, є праска, є фен, є капці. От капці вони одноразові. Зможете викинути, зможете забрати, можете залишити в номері, як захочете. Після вас їх носити не буде ніхто. Ось, капцями можна користуватися по території готеля. Є сейф. Цінні речі дуже рекомендую вам залишати саме в сейфі. Давайте зараз підемо ще в ванну кімнату, а потім вже підемо в кімнату і на терасу. Не звертаю увагу, що в ванній кімнаті є кондиціонер. Я пам'ятаю, що був кондиціонер в інших готелях. Не було? От не було. Є кондиціонер. Я не знаю, це, з іншої сторони це добре, але коли ти приймаєш гарячу ванну, щоб вас не продуло. Ви включаєте і користуєтесь. В цій частині у нас тропічний душ. Розового кольору стійка для рушників. Повішуєте ваші речі, вони будуть сохнути. Тропічний душ, унітаз, рукомийник. До речі, ось таке зеркало я собі тільки меншого розміру замовив будиночки, які я збудував зараз під Києвом, буду здавати. Там є чан, є баня, є купіль, тому інформація про бронювання будиночків буде під цим відео. Є зубні щітки, є все необхідне, навіть сірники. І з іншої сторони у нас знаходиться душ. Ще раз нагадаю, мені подобається колір плитки, що цей номер нещодавно пройшла реновацію. Є частина номерів, в яких вже пройшла реновація, є номери, в яких ще реновація відбувається. Тепер переходимо в загальну кімнату. В номері у нас велике двоспальне ліжко King Size, по бокам є тумбочки і місце для заряду. Можна заряджати від розетки, можна заряджати від USB з однієї та іншої сторони. В цій частині у нас міні-бар, є капсульна кавова машинка, по 2 капсули на кожного. Є також кава Nescafe, чай, водичка поповнюється кожного дня, сок, чіпси і вино. Якщо ви приїжджаєте на систему харчування, все включено, це входить в систему. Ось ці алкогольні напої, що вище, Red Bull, Bacardi, Black, Red Label, вони вже за додаткову плату, навіть якщо ви будете на все включено. Покажу вам ще міні-бар. Міні-бар, кола, спрайт і пиво. Мабуть, кинемо вино зараз, або я потім кину в холодильник. Є телевізор, є дзеркало, місце, де я буду працювати, перекидати, зняти матеріал. Працює кондиціонер в кімнаті, є додатковий диван, який розкладається, ще 2 спальних місця. І зараз пропоную вийти на терасу. Родзинка мого номера – це тераса з власним басейном. На терасі є 2 стільчика, є маленький столик, попільничка, але мені тут не вистачає саме на терасі шезлонгів для відпочинку. Хочеться вийти з свого будиночку, лягти, поплавати в басейн, тут засмагати. Але шезлонги є на пляжі. Та частина відноситься більше до загального пляжу, де можуть почувати всі гості. Знаєте що? Тут немає матрасників. Ось на сусідній вілочці я бачу, матрасник є. Ось. Можливо, під запит, можливо, забули покласти. На цій тут матрасника немає, в сусіді матрасника також немає. Звісно, лежати на такому шезлонгу без матрасника буде дуже некомфортно, повірте. Краще лежати просто на пісочку. Тому, якщо немає матрасника, то зателефонували на рецепцію з віли і пояснили, що вам треба на матрасник на шезлонг. І ще раз звертаю увагу на ось такий момент, що якщо ви бронюєте категорію номера Lagoon, Beach, Pool, Villa, це буде блок. Один будиночок, який поділений між собою, вілочка в одній стороні і вілочка в іншій стороні. Відповідно, у вас через стінку будуть сусіди. Відділені один від одного невеличкою такою зеленою стіною. Коли повертаєтесь з пляжу, можна змити всі
пісок, тушимо, скупатись в басейні і піти до себе в Києві. Ну що, я переодягаюся і йду гуляти островом. Острів гігантських розмірів, ще раз повторюсь, один з найбільших. Це другий за величиною острів-резорт на Мальдівах. Тут є що подивитись, буду вам показувати, а вже в кінці огляду буде моє резюме, чи варто обирати цей готель, для кого він підійде і яка може бути альтернатива. Оля, давай. Ми зараз на пляжі. Ми на пляжі готеля Вілла Парк. Перший день з моменту поселення. Чесно скажу, я від цього готеля не очікував нічого, навіть очікував значно набагато гіршого. Це один з найбюджетніших п'ятірок на Мальдівах. Але при цьому ви лише погляньте, ви виходите з своєї вілочки, у вас неймовірний вид на океан, вас готель зустрічає з червоним і білим вином, хорошим настроєм, власна вілочка з виходом до басейна. Так, є моменти, що у вас будуть сусіди. Ми познайомилися з дівчатами, українцями, будемо ввечері випивати вино на терасі і класний кайфувати від відпочинку. Тому, якщо обирати між Єгиптом в листопаді або Мальдівами, ну докладіть $200 і полетіть на Мальдіви. Це зовсім інші емоції, повірте мені. Поруч з рецепцією дуже багато різних активностей. Я вам зараз про них покажу, тому що, не знаючи про ці локації, їх так відразу і не знайдеш. По-перше, поруч з рецепцією є графік анімації і є різні активності, які ви можете замовити. Проживаючи в готелі, можна замовити собі фотосесію. Для всіх гостей одне фото безкоштовно робиться, але єдине, що замовляйте цю фотосесію завчасно, тому що якщо ви захочете зробити сьогодні, а завтра у вас від'їзд, вам фізично не встигнуть ці фото зробити, роздрукувати, тому що велика завантаженість. На території готелю є сувенірна крамниця. От якщо вам хочеться привезти щось додому із сувенірів, тут можна придбати. Good morning. Good morning, sir. Покажу зараз трішки, що тут є, які тут ціни. Якщо ми говоримо про листівки, то одна листівка. А скільки? How much this? Це картина. Yeah, Yes. postcard $8. Є, окей. Я думав, листівка, ні, це картина і коштує $8. Вона якраз саме мальована. Є ракушки, розмальовані в мальдівському стилі. Є тарілки, чашки. Тут немає сенсу, щоб шукати десь на малі сувеніри, тому що можна все придбати на території готелю. Вибір достатній, є сумки. Вартість сумки $25, але тут ручна розпис і намальовані манти. Картини. Можна привезти бутилочку з мальдівським піском. Дивіться. $10. Розмальована з мальдівським піском бутилочка. Я б таку купив би. При тому, що в мене вдома і так пісок мальдівський є. Ось. Вибір сувенірів достатній, тому, якщо потрібно буде, поруч з рецепцією ця крамниця знаходиться, можна буде прийти і придбати. Hi, hello. Hello. Ось якраз для вас розмальовують. Малюють картини. Painting postcards. Yes. Малюють картини, і потім ви їх за $8 можна придбати і привезти собі сувеніром із Мальдів. За однією крамницею є ще одна, але тут вже більше товари для побуту, одяг. Можна придбати кепку з Мальдів, можна одяг, можна купальник. Сувеніри в одній частині, а одяг в іншій. Ну і, звичайно, хочу звернути увагу на фотостудію. Тут можна замовити собі фотосесію на Мальдівах. Я хочу зараз піти дізнатися, які взагалі ціни на фотосесію. Hello. Hello. You have price. Sorry? But have price. Yes. Please look. Sorry. Ага, окей. Thank you. Так, давайте поглянемо, скільки ж коштує фотосесія в готелі Вілла Парк. Є відеопакет. Instagram Reels 20 хвилин фотосесія, 30 секунд.
коштує $320. Стандартний пакет $400. 30 хвилин, 2 мену хвилини. 30 хвилин зйомки, 2 хвилини змонтованого. $500. Тепер, що стосується... часто запитуєте за зйомки на дрон. 20 хвилин, $320. Ось. І пакети з фотографом від 260 до $550. Кому цікаво, ставте на паузу та переглядайте. І пройшовши далі від рецепції, пройшовши всі магазини, фотоцентр, ми з вами виходимо до тренажерного залу, хамама та парної. Покажу зараз, який вигляд має тренажерний зал, скільки тут тренажерів. Good morning. Тут можна взяти весь інвентар для гри в більярд, тенісу. Там зараз є вже туристи, які відпочивають та займаються, тому я вам швиденько покажу загальний вигляд тренажерного залу. Але тут розуміння відразу є, те, що тренажерів достатньо і відразу видно, що велика кількість тренажерів на різні групи м'язів. І окрім тих тренажерів, які тут є, проводять також групові заняття. І окрім бару, який знаходиться в самому басейні, поруч, буквально в 5 метрах, є бар в приміщенні. Тут багато місць для відпочинку. По вечорам грає жива музика. Великий вибір алкогольних напоїв та коктейлів. Тут ввечері можна пограти в більярд. І в будь-який час можна вийти на терасу. Замовивши коктейль, можна його пити як в приміщенні, під накриттям, під кондиціонером, так можна і на терасі з видом на океан. Знаходимося зараз з Олею на майже на кінці острову в Тропікана бар. Я спеціально хотів прийти вам його показати, тому що це єдиний бар, який платний абсолютно для всіх гостей, навіть якщо приїжджаєте на типі харчування all-inclusive. І мені було цікаво, в чому ж родзинка цього бару. Як виявилось, родзинка дуже проста. В тому, що вся найближча інфраструктура подалі від цих категорій номерів. Все. Тому, бронюючи самі мінімальні категорії номерів, бар той, який буде у вас поруч з вашими вілами, він буде платний. Навіть якщо ви приїдете на все включено. Майте це на увазі. Я думаю, тут якийсь лаунж буде, можливо, якісь фотозони, зручні комфортні крісла, але ні. Звичайний ось барчик, нічого особливого. Є гамак, звісно, є вид на водні віли, але такий самий пляж і в іншій частині острова. Тому майте це на увазі, якщо ви захочете прийти в Тропікана бар, який знаходиться в самому кінці острова. Там парковка для яхт і катерів. Тут поруч категорії, я дізнаюся, які саме. Якщо ви захочете замовити напої саме на цьому барі, то вони будуть за додаткову плату.
Так, Тропікана бар за додаткову плату. Але те, що мені тут сподобалось, це ось цей гамак. Якщо ви випили коктейль 1, 2, 3, 4, 10 на Тропікана бар, ви лягли в цей коктейль, ви чуєте приємну музику, ви чуєте зверху звуки пальм, в очі світить сонце, ви навіть очі не відкриваєте. І по максимуму поринаєте в релакс. Все. Більш не потрібно нічого. З цього гамака не випадаєш. Комфортно лежиш, кайфуєш, засмагаєш. І поруч немає взагалі майже туристів. А якщо є, то буквально 1-2 пари. Все. І поруч з Тропікана баром розташовані ось такі категорії віл. Як вони називаються, я ще поки не знаю. Завтра поїду на інспекцію готелю, домовився з представником. Мені розкажуть деякі категорії віл, але тішить те, що відразу на виході з даної категорії можна окунутись в океан, плавати, купатися. І тут, до речі, набагато менше туристів, ніж в інших категоріях на пляжі. Сан-вілла, її площа 35 квадратних метрів. Це саме мінімальна категорія номера. В номері одне двохспальне ліжко, місце для відпочинку. По бокам 2 тумбочки. Ця вілла до реновації, хоча частина вже пройшла реновація, але заселення не гарантоване в ті вілли, які вже пройшли реновацію. Тому заселяють по можливості. Місце під ваші речі. В шафі, в принципі, таке наповнення, окрім халатів, як і в нашій віллі. І ось такий вигляд має ванна кімната. От я бачу, що в ванній кімнаті реновація вже пройшла, тому що оновили плитку на підлозі і на стіні, рукомийник, туалет. І подобається те, що тут буде у вас велика ванна. В цій частині ванна, в цій частині душ, а в цій частині вже, мабуть, скло в кімнату. Бронюючи 3 найнижчі категорії номера в цьому готелі, потрібно враховувати те, що вони будуть розташовані подалі від основної інфраструктури, від рецепції, від активностей, від головного ресторану, а також барів. І те, що на пляжі буде трішки присутня коралова крошка. Але якщо пройти метрів 100 до іншого пляжу, тут вже піщаний, пологий, комфортний захід в океан. Під час наших з вами індивідуальних консультацій я вам прораховую і мінімальну категорію, і даю рекомендацію, яку краще брати категорію номера, якщо вона вільна, там, де і розташування буде хороше, і пляж купабельний. Ну що ж, прогулявшись трішки територію готеля, ми йдемо з вами разом на обід. Ось такий в мене сьогодні лук. Я прийшов на обід о 13:30, ресторан закривається о 14:00. І я вам скажу аналогічно, як і було на сніданок, столиків вільних в достатній кількості. Зараз прогуляємось основними лініями роздачі, я вам покажу вибір страв саме на обід. Ось такий вигляд має ресторан. Тут туристів вже значно більше, ніж було на сніданок. Так само, як і було на сніданок, при вході у нас станція з кавою. Пройшовши трішки далі, тут для вас вже щось смажуть. Що саме це м'ясо, це риба, страви на грилі, стейки та морепродукти. І обійшовши на іншу сторону, можете самостійно собі скомпонувати салат, зібрати та приготувати. Є все як по окремо, так і вже готові скомпоновані салати. Можна взяти собі м'ясну нарізку. Різні є кетчупи, майонези. І туристів, до речі, на обід значно більше, ніж було, наприклад, на сніданок, тому що на сніданок працювало відразу 2
ресторани. Але при цьому, бачите, навіть якщо якісь страви закінчились, повар відразу доносить і є все в достатній кількості. Рис, куриця, інші види м'яса. Я приходжу в ресторан, той, який найближчий до нашої віли, це один із самих основних ресторанів. Покажу вам страви, які на обід. В першу чергу це макарони, рис, картопля та інші гарніри. І пройшовши трішки далі, вже станція з м'ясними стравами та рибою. В мене часто бувають запити: Саша, якщо ми поїдемо на Мальдіви, якщо я поїду на Мальдіву одна, чи не буде мені скучно? Ні, не буде. Адже навіть бронюючи саме бюджетний готель, вам тут буде чим зайнятися, буде що поїсти. І я впевнений, 100% вам не буде скучно. А зараз покажу вам станції з фруктами і які фрукти у нас є на обід. А на обід можна взяти собі апельсин, кавун, пройшовши трішки далі яблука, ананас, в принципі, всі ті фрукти, які були і на сніданок. З іншої сторони також є фруктові салати і солодощі. Тут тістечка. Я стараюсь на Мальдівах себе стримувати від тістечок, адже тут багато є фруктів і краще тістечка замінити собі фруктами. І як показує досвід, кожного разу, коли я повертаюся з Мальдів, мене завжди наоборот мінус декілька кілограмів, а не плюс. Тут у нас вже страви, які повторюються з іншими лініями роздачі. Ось. Але звертаю вашу увагу, що при майже 100% завантаженості готелю у нас немає черг на обід за станціями, немає проблем з столиками. Офіціанти швидко прибирають брудний посуд і всі комфортно розташовуються. Щойно вийшов з головного ресторану, і перше, що мені кидається в очі, це велосипеди. Велосипеди є як для дорослих, так і для маленьких. Але звертаю вашу увагу, на якому б ви типу харчування не проживали, велосипеди в готелі Вілла Парк за додаткову плату. І вартість оренди $10 за один день. От ми вирішили зараз після обіду просто прогулятися територією готеля. Територія величезна, навіть сказала б гігантська, адже Вілла Парк – це другий за масштабами, по розмірам, острів-резорт на Мальдівах. І навіть тут, прогулюючись просто територією, проходять туристи і з тобою вітаються. Ти їх перший раз в очі бачиш, британці, чехи, поляки, вони проходять «Hello», тайці, «Hello», «Савадікап». Боже, так приємно. І це постійно, це в більшості готелів. Де б я не був, всюди туристи на Мальдівах з тобою вітаються. Ну і ти автоматом вітаєшся з ними. Ось. Гуляючи територією, звернув увагу на ще одну категорію вілли. Як виявилось, це також Lagoon Beach Pool вілла, в якій я проживаю, але номер після реновації. Категорія номера Lagoon Beach Pool Villa, така сама вілла, в якій я проживаю. Єдине, що тут площа трішечки більша. І цей номер ось був один із останніх, в якому пройшла реновація. По можливості селять сюди. Якщо ця сторона віл буде розпродана, то тоді будуть поселяти в такий номер, в якому зараз я проживаю. В принципі, по площі маєш так само: вихід до басейну, вихід до океану, на терасі 2 крісла, столик. І зараз покажу вам ванну кімнату. Поруч з рецепцією, ось за цим парканом рецепція, і відразу розташований Kids Club. Подивіться, яка тут зелена гарна територія. Kids Club поки що я бачу всередині приміщення. Зараз покажу, як він виглядає. Відразу при вході кожного дня розклад різних активностей для діток. Можна розмалювати кокос, можна... буде ввечері Kids Disco, в принципі, як в Туреччині, міні-диско, Little Estes. Ось. Hello. І ось такий вигляд.
Ось такий вигляд має Kids Club всередині. Hello! Я так розумію, тут різні кімнати є, різні активності. Перше, що мені кидається в очі, це дуже просторний сам Kids Club. Працюють кондиціонери, комфортно тут знаходитися. Поки діток немає, я зараз швидко пройдуся, покажу, як взагалі виглядають дитячі кімнати. Їх тут декілька. Поділені вони на різні частини. Ця зачинена. Ось. Є дитячі кімнати з цієї сторони, а також є активності для діток на вулиці. Є дитячий басейн. Нагадую вам, що якщо ви проводите діток в Kids Club, то залишити на аніматора можна дітей віком з 4 до 12 років, а якщо дітки молодші, то залишаються разом з вами. Дітки можуть бавитись ось тут в басейні, а батьки в цей час можуть знаходитись в цій частині. Як на мене, то це дуже зручно, коли при готелю є дитячий клуб і коли вашим діткам більше, ніж 4 роки. В готелі працюють аніматори, ви прийшли, залишили дітей на аніматора, а в цей час спокійно вдвох поплавали в океані, сходили на масаж, пішли в спа, або ж просто виділили час на себе вдвох. І ще маленька деталь, на яку я хочу звернути увагу, це те, що Kids Club працює з 10 ранку до 10 вечора, без перерви. Це при тому, що більшість дитячих клубів на Мальдівах працюють з 10 до 18 і починається на перерву з 13 до 14. Тут в будь-який час, з 10 до 10 можна привезти діток, залишити. Є розклад на цілий тиждень. Я вам залишу відео, можете поставити на паузу, зробити собі скрін або почитати, які є активності, співають пташки. І що? І тут можна буде залишати діток. Я чую якісь знайомі для себе звуки. Мені здається, зараз травлять комарів. Так, ось дивіться. По території кожного дня проїжджає працівник, який опрацьовує територію від комарів. Комарі на Мальдівах є, їх не так багато, як, до прикладу, в інших країнах, але добре те, що їх обробляють. І вас ввечері під час вечері або просто відпочинку на барі, під час дискотеки вони не будуть кусати. На території готелю багато різних таких локацій. Я, правда, не знаю, для чого вони тут, але от реально, для чого тут ось ця карета. Робити на ній фото, можливо, хтось буде. Я б особисто не став би. А от те, що тут відчуття, що ти знаходишся в ботанічному саду, то так, воно є, воно переповнюється. Куди б ви не пішли, тут всюди дуже багато зелені. Ви лише послухайте, як зараз співають пташки, коли я гуляю і вам показую готель. На території багато є спортивних майданчиків, є футбольне поле, є баскетбольне поле. Можна буде пограти в пляжний волейбол. Там далі я бачу екскаватор риє якусь зону, там ведеться будівництво, але воно, в принципі, ніяк не заважає туристам. І є активності, футбольні поля далі в кінці. За рахунок того, що це величезний острів, готель собі може дозволити такі великі площі виділяти якраз під тенісні, футбольні, баскетбольні корти. Якщо ви любите прогулюватись або любите просто ходити, бігати, вам потрібна локація, потрібно багато місця, то тут якраз бігати можна багато, тому що острів в довжину 1,7 кілометра. Ось. Багато різних локацій для прогулянок, для пробіжок. За потреби можна буде замовити баги. І я зараз хочу вийти ось на ту алею. Там дуже класні виходять фото. З однієї сторони алея, з іншої можна просто прийти, сидіти, пити каву, пити якийсь коктейль, слухати звуки природи і насолоджуватися цими, по-перше, насолоджуватися запахами, які тут неймовірними, а по-друге, слухати, як співають пташки. А вони тут з усіх сторін.
Кому взагалі підійде готель Вілла Парк? В першу чергу для молодих пар, для молодих сімей, для людей, які люблять активний відпочинок і люблять багато ходити, люблять в готелі з великою територією та гарну зелену природу. Тому що дійсно масштаби готелю мене особисто вражають. І якщо приїхати, наприклад, якби сюди приїхали дорослі туристи, яким по 70-75 років, обходити це все, мені здається, не кожен зміг би, або комусь було б складніше. Там потрібно обирати менші острови. А от якщо ви любите, щоб готель мав величезну територію, було багато зелені, були ось такі локації, дивіться, ось, то вам тоді Вілла Парк. А в готелі Вілла Парк є ось така алея з пальм. Це візитна картка готеля. Пальми тут вигинаються в різні сторони. Одна пальма вліво, інша вправо. Вони височезні, гігантських розмірів і створюють такий затишний тунель, в якому потрібно обов'язково зробити фото, загадати бажання, щоб наступного року обов'язково повернутися на Мальдіви. Ну а я вам допоможу з реалізацією вашого бажання. Для бронювання відпочинку пишіть мені в Viber 098 30 24 77 або ж за номером в описі під відео. Знаходжу зараз на гілці з водними вілами. Вілочки з однієї сторони, з іншої сторони і прямо розташований ресторан. Так от, друзі, класна локація для ваших крутих фото під час відпочинку в готелі Вілла Парк. Але зараз заходить сонце. Види неймовірні і фото виходять ще красивіші. Проте, після того, як сонце зайшло, я вам рекомендую почекати хоча б хвилин 15-20, сонце зайшло, і після цього небо починає вигравати ще красивішими фарбами, і потім будуть ще гарніші фото. Тому дочекайтеся і на пірсі обов'язково зробіть фото під час вашого відпочинку. А вже завтра я підійду на рецепцію, дізнаюся, що є вільні категорії віл на воді, і вам їх, звісно, покажу, тому що є як звичайні водні віли з виходом до океану, так і Water-вілла with pool з басейном, а також резиденції двохкімнатні з власною горкою та спуском до океану. Ну і, звичайно, приділю увагу спа-центру, який є також на території готеля Вілла Парк. Ось така вхідна частина, навіть підходячи до спа-центру, ви вже бачите вечірній час, скільки тут вогників, скільки тут зелені, а всередині ще більше поєднання зелені, тропічного саду разом з спа. Ходімо, покажу, як виглядає спа-центр всередині та як виглядають масажні кабінети. А ось такий вигляд має рецепція спа-центру, і покажу зараз вам послуги, які тут можуть вам надати, і яка вартість на ці послуги. Якщо буде бажання, ставте на паузу та переглядайте. Є різні типи масажів. Звертаю відразу увагу, що ці ціни вказані без податків та без обслуговування. Додаємо плюс ще 26%. По масажу 90 хвилин $380. Є різні типи, є пілінги. До речі, тут також можна замовити манікюр, педикюр. Орієнтовно $200 за масаж. 90 хвилин. Друзі, вкотре хочу нагадати вам про свій телеграм-канал з турами на Мальдіви.
Саме тут я кожного дня публікую спецпропозиції та спеціальні дисконти від готелів. А по ранньому бронюванні може бути знижка мінус 40, мінус 50 і інколи навіть мінус 60% на проживання. Інколи готелі надають безкоштовне проживання для діток, і в телеграм-каналі я також про це повідомляю. А якщо ми бронюємо відпочинок за 6, 7, 8 місяців до заїзду, то інколи навіть вдається домовитись для вас про безкоштовний трансфер гідролітаком. І всі ці умови завжди я прописую в телеграм-каналі. Тому обов'язково підпишись, щоб виловити готель за кращою ціною. Зараз зайшов в одну з кімнат, де проходять масаж. Тут є джакузі, тут є масажні кабінети, багато зелені. І я уявляю, який тут отримують релакс гості під час масажу. Вам роблять масаж, а в цей час з різних сторін співають пташки. Головний ресторан під час вечері. Я покажу вам зараз, як він виглядає, та вибір страв, звісно, під час вечері. Зверніть увагу, більшість туристів якраз приходить всі в основний ресторан, і при цьому постійно можна прийти і знайти вільний столик. Всі столики засервіровані. Протягом всього дня є кавові машинки, стоять, працюють. Я хочу зараз обійти загальні лінії роздачі, показати, що взагалі на вечерю, а потім спробуємо, наскільки тут все смачно. Тут самостійно можна собі зібрати салат. Пройшовши трішки далі, є вже готові скомпоновані салати. Є сир, м'ясна нарізка. Туристів вже значно більше саме на вечерю. Мені цікаво, чи будуть сьогодні на вечерю морепродукти та суші. Це туристів багато, але при цьому черг на станціях з лініями роздачі немає. З іншої сторони паста, картопля та різні гарніри. Тут уже розпочинаються стенди та станції з десертами, багато різних солодощів, де абсолютно кожен собі по смаку знайде те, що він любить. Протягом всього дня я бачу, що вибір фруктів взагалі не змінюється, але додали банани. Є яблуко, є диня, є ананас, банан, апельсин. І пройшовши далі, а також солодощі. Нагадаю вам, що ресторан хоч і великого розміру, але зони з їжею вони повторюються. Це зроблено для того, щоб не було великих черг та скупчень туристів в одному місці за певною їжею. Це, мабуть, а що це? Ага, вегетаріанські овочі, рис, там куриця. Я хочу знайти морепродукти. Не знаю, вони сьогодні тут будуть чи не будуть. Зараз спробуємо знайти. Я сьогодні показую вам ресторан основний, а потім йду в а-ля-карт. Тут я не вечеря, я піду в а-ля-карт, але при цьому обов'язково варто вам показати весь вибір страв, який є на вечерю. Звісно ж, є декілька видів м'яса, декілька видів риби, гарніри, ну і в цілому вибір страв достатній. Немає такого, що одна стійка лише з певним видом м'яса і постійно стоїть черга саме за цією стравою. Декілька видів макаронів і з іншої сторони також бачив пасту. Наразі суші та морепродукти я не бачу, але впевнений, що до кінця мого перебування морепродукти тут з'являться. Замовили ми з Олею біле вино. Нам приніс офіціант. Замовив чисто для того, щоб перевірити, чи є взагалі
в ресторані алкоголь, тому що те, що я бачу, це 2 машинки з однієї сторони, 3 машинки з кавою з іншої сторони. І алкоголю, в принципі, не видно. Тому я попросив персонала вино перевірити, чи є взагалі в ресторані алкоголь, тому що навіть на інших столиках максимум, що стоїть, це звичайна вода. Нам вино принесли. Зараз дівчатам принесуть пиво, і в цілому, якщо ви на all-inclusive, то алкоголь вам принесуть. Якщо ви не на all-inclusive, а на foodboard, то алкоголь буде за додаткову плату. Головний ресторан на вечерю я вам показав, але вечеря я сьогодні в італійському а-ля-карт ресторані. Розташований на пірсі він, з однієї сторони дайвінг-центр, а з іншої сторони італійський а-ля-карт ресторан. Працює ресторан кожний день під запис, і проживаючи в готелі Villa Park, ви можете відвідувати або за додаткову плату, або безкоштовно, якщо ви проживаєте на All-Inclusive або Infinity All-Inclusive. Показую вам меню з вибором страв, яке саме сьогодні, замовляю собі, і ось так виглядають страви. В цілому, я полюбляю а-ля-карт ресторани, адже тут для вас повар готує саме ті страви, які ви замовляєте. І, до речі, саме на пірсі, саме в цьому а-ля-карті чудово видно акул, які припливають в вечірній час до пірса. А вже після вечері можна відправитись і на анімації. В перший день було караоке, була дискотека, а в іншій частині була жива музика. В цілому по анімації тут все активно, кожного вечора є якісь розваги. Якщо ви більш за лайтовий відпочинок, за релакс, берете коктейль на березі Індійського океану, слухайте живу музику, скрипку, саксофоніста. А якщо ви любите більш активний відпочинок, активні розваги, то можна піти на караоке або на дискотеку. Як же добре, коли у вас пляжна віла або водна віла з власним басейном. У мене часто туристи питають: Саша, ми хочемо готель, щоб можна було відчувати приватність на віллі, на території готелю, щоб не було великого скупчення туристів. І я пояснюю, що на Мальдівах навіть в такому величезному готелі, як Villa Park, в якому кожного дня відпочиває більше 1000 туристів, 466 номерів, навіть тут ви не будете відчувати себе, як в Єгипті, на величезному пляжі, де потрібно зранку приходити займати шезлонг. Тому що одні туристи відпочивають себе на вілочках, на басейні, інші туристи на пляжі поруч зі своєю вілочкою на шезлонгах, інші туристи поїхали на дайвінг, ще одні туристи на загальному басейні, 5 туристи на біч-клабі і тому подібне. І завжди на Мальдівах туристи розділяються по різним зонам, і навіть при бажанні десь пересікатись немає ніколи такого скупчення туристів в одному місці. Тому навіть бронюючи такі великі гігантські готелі, як Villa Park, а це другий готель за розмірами по площі, по кількості номерів, от це дійсно для мене формат Туреччини або Єгипта на Мальдівах. Але при цьому зберігається приватність і ніхто не заважає вашому відпочинку. Добрий ранок з готеля Villa Park. Ранок мене починається сьогодні о 7:30. Прокинувся, йду на сніданок, а потім о 8:30 відправляюсь на екскурсію. А взагалі екскурсій на Мальдівах є багато. Це, як правило, в пошуках китів, екскурсії на заході сонця, моторні види спорту, тому подібне. Але готель Villa Park зробив комплімент і запропонував екскурсію в пошуках китових акул. Ми будемо відпливати в океан на катері, шукати китових акул і, можливо, з ними плавати. Я неодноразово в інших готелях вже плавав з акулами, мені відносно не страшно. Взяв штатив, щоб познімати підводний світ. Розповісти вам також про дайвінг-центр, який розташований з іншої частини пірса. Тому зараз іду снідати, я вам вже показував сніданок, а потім відправляємось на екскурсію.
Ну і якщо ви любите займатися снорклінгом, кожного дня, я впевнений, кожного дня ви будете плавати в океані, але при цьому хочете подивитися на десятки видів риб, побачити скати, можливо, вам вдасться побачити манти, маленькі акули, то це якраз варто робити в дайвінг-центрі. Там є кораловий риф, там можна буде взяти собі маску, трубку, ласти і поруч з дайвінг-центром плавати, розглядати підводний світ при Індійському океані готеля Віла Парк. Якщо вас цікавитиме занурення або якісь екскурсійні програми, то якраз в дайвінг-центрі є інформація про це. Я зараз по пірсу прогуляюся, покажу, як виглядає дайвінг-центр, покажу вам, які ціни на екскурсії, а потім попливемо в пошуках китових акул. Ось у нас пірс, куди припливають лодки. По пірсу у нас рецепція. І поруч з лодками розташований дайвінг-центр. В принципі, показувати вам, що всередині я не буду, немає в цьому необхідності, давайте будемо чесними. Але показати, які є екскурсії, скільки вони коштують, я думаю, це обов'язково потрібно зробити. Good morning. Якщо ви хочете взяти собі маску, трубку, ласти, це все можна взяти в дайвінг-центрі. Тут є вартість оренди за день та за 7 днів. Проте звертаю увагу, що ці ціни діють, якщо ви приїжджаєте на не все включено. Якщо у вас сніданки вечері, сніданки обіди вечері, але не all-inclusive, а проживаючи на all-inclusive, оренда буде безкоштовна. Зорієнтую вас зараз по цінам. Снорклінг з китовими акулами, екскурсію, на яку я зараз їду, коштує $154. Снорклінг з мантами $154. Є дати, точніше дні, коли відбуваються виїзди, час екскурсії, і обов'язково потрібно бронювати. До цієї ціни обов'язково додаємо ще 26% податків. Снорклінг з тропічними рибками, снорклінг з черепахою, снорклінг на домашньому рифі. Це безкоштовно, якщо ви візьмете маску, трубку або своєю і будете плавати. Можна замовити урок снорклінга. Ось, і загальна інформація, кому цікаво, можете поставити на паузу та переглянути ціни. До речі, саме в Віла Парк є можливість навчитися дайвінгу. Тут є курси навчання, і після закінчення навчання ви отримуєте сертифікат. Я вам ціни показав, а кому цікаво, ставте на паузу та переглядайте. Експрес-сафарі, морський исследователь, морський квест і ночний снорклінг по домашньому рифу. Ось ці екскурсії пропонує дайвінг-центр при готелі Віла Парк. One moment. В месте, где китовая акула может быть, и ее ищем. Вот. Находим, нужно очень быстро зайти в воду. Поэтому, когда мы говорим вам, готовимся, поэтому сразу же надеваем костюмы, надеваем маски, маски держим в руке, потому что чем быстрее мы войдем в воду, тем больше шансов, что мы ее увидим и с ней поплаваем. Вот. Если мы получаем информацию, у нас есть общий чат с другими ресортами, что где-то там китовая акула, мы сразу же ищем туда и плаваем там. Там будут другие люди, поэтому, пожалуйста, запомните, как ваши гиды выглядят. Она мне будет такая красная футболка приметная. Вот, и будет спасательный круг. Вот. Если устали, можно за него спокойно подержаться. Жилет, маска, трубка, ласти в мене вже в руках, і ми проходимо на лодку. Good morning. Звідки будемо відправлятися на екскурсію. Екскурсія триває 3 години. Відправляємось ми о 9, повертаємось ми о 12. І зараз будемо плавати в тих місцях, де частіше за все бувають китові акули, і будемо їх шукати. Великий акцент на екскурсії в огляді готелю я робити не буду, але я опублікую окреме відео, де я розповім детальніше про цю екскурсію і покажу китову акулу довжиною 8 метрів, поруч з якою я пропливав. Відшукати китову акулу – це ще той квест, як відбувається екскурсія, як вона... А протягом цієї екскурсії, пропливаючи, ми декілька разів бачили дельфінів. І от саме дельфінів і ці емоції, які ти відчуваєш, коли ти їх бачиш, я вам хочу показати.
оставлять воду перед собой. И перед лодкой такая зона, где им практически не надо усилий прикладывать. Отдыхают. Да. Курська, ти що там робиш? Ось ці всі кораблі, катера, яхти також з туристами, які хочуть знайти і побачити китову акулу. Близько 20 різних кораблів було, і всі вони запарковані, і ми очікуємо сигнал, де саме китова акула. Як тільки побачимо візуально, побачимо її тінь, всі туристи занурюються в океан і пливуть в напрямку акули, щоб її побачити і поруч з нею пропливти. Це все буде в наступному відео, а зараз знову дельфіни, яких я побачив, коли ми вже поверталися з екскурсії в готель. Вау! Вау! Таке можливо лише на Мальдівах. Просто лежать на катері, дивитись на океан, а в 5 метрах від тебе плавають дельфіни. Ну що ж, екскурсія закінчилася. 3 години відбувалася на Кіомбаї. 3 години відбувалася, поплавали в океані, позасмагали, побачили, раз так 4 дельфінів, стаї дельфінів. Ну і звісно ж те, ради за чим і відпливали. Це китову велику 6-метрову акулу. Я пропливав від акули буквально в 2 метрах. Тому дуже рекомендую користуватися такими екскурсіями і замовляти під час вашого відпочинку. Позаді мене дайвінг-центр. Якщо ви хочете поплавати, порозглядати красивий підводний світ і побачити гарний риф, то якраз саме риф в готелі Вілла Парк найкрасивіший поруч з італійським рестораном. Де він знаходиться? Запитаєте мене. З однієї сторони у нас дайвінг-центр, з іншої сторони, за пірсом, ось тут італійський ресторан, зараз я вам покажу його. І збоку від ресторана є невеличкі сходи, по тим сходам спускаєтесь, занурюєтесь, плаваєте і розглядаєте риф. Ось там от у нас знаходиться рецепція, сюди проходите, ось такий вигляд має ресторан. По мостику пройшлись прямо. І там далі вже у нас по бокам будуть сходи, по яким можна буде спуститися, поплавати, порозглядати підводний світ при готелі Вілла Парк. А я зараз запитаю, до речі, чи можемо ми тут пообідати сьогодні? Якщо можемо, то пообідаємо саме тут. Вчора я обідав в головному ресторані поруч з рецепцією, а якщо доступний обід в цьому ресторані, значить тут і залишаємось. Ви лише погляньте на ці кольори. На колір піска, на колір води, на види, які відкриваються. Он моя вілочка, в якій я проживаю. І ось тут у нас риф. Пройшлись до кінця ресторану. По сходам спустились. Буквально метрів 10 відпливли, і тут є риф. Є на що подивитися, можна плавати і розглядати підводний світ. Ось деякі туристи зараз з масками, з трубками, з камерами будуть занурюватися. Я, можливо, завтра, якщо буду встигати. Іду зараз з дайвінг-центра до ресторану на обід і просто залип на ці види. Ви лише погляньте. Ви погляньте на колір цієї лагуни. Там катери, там більше води. Тут близенько вже пісочок. Подивіться на цей перший колір, а по-друге на цей перепад кольору. Просто хочеться тут сісти хвилин на 15 і залипнути на ці види. Я кожного разу буду про це говорити, що кращі Мальдів можуть бути лише Мальдіви. Тому, друзі, приїжджайте, відпочивайте сюди.
Я впевнений, що відпочивши тут хоча б один раз, повертатися сюди ви будете знову і знову. А я вам з радістю завжди допоможу в організації цього омріяного відпочинку. Моя особиста порада: я ніколи своїх туристів не підганяю, ніколи не пишу там, ну що ви вирішили, ну коли будемо бронювати. Турист, коли вирішить, він напише мені сам. Але моя особиста порада: бронюйте Мальдіви завчасно. От не працюють Мальдіви так, щоб чим ближче дата вильоту, тим краща вартість. Ні. Тут працює все зовсім по-іншому. Hello. Тут все працює зовсім по-іншому. Чим раніше ви бронюєте, тим більше ви економите. До прикладу, мене туристи забронювали в середині квітня відпочинок на кінець лютого за 10 місяців. Їхній тур коштував $6500 з перельотом. Це проживання на все включено, 4 ночі пляжна віла, 4 ночі водна віла, хороший 5-зірковий готель на острові Резорті, он скат пропливає, до речі. Ось. Коли туристи оплачували залишок суми, вони оплачували частинами, то вже в листопаді їхній тур, який ми забронювали за 6500, він вже коштував 8900. А якби б вони бронювали цей готель, до прикладу, в січні на лютий, він же коштував б 1011. Різниця суттєва, тому завжди рекомендую бронювати завчасно. А бронювати ми можемо як при повній оплаті, так і по передоплаті 30%. Ви внесли передоплату, ви забронювали готель, який ви хочете, ви зафіксували вартість, ми забронювали місця на рейсі, ви знаєте, що потрібну дату ви вилітаєте, у вас заброньований хороший готель, а залишок оплачуєте або кожного місяця частинами, або закриваєте за місяць до виїзду. Дуже зручно і дуже рекомендую цим користуватись. Найкрасивіший пляж, який взагалі є Вілла Парк, він якраз знаходиться поруч з рецепцією та головним рестораном. Довжелезна лагуна протяжністю 1,5 кілометра. Комфортний вхід в океан, і ви подивіться на колір цієї водички. Комфортний, зручний вхід. Зараз обід, більш туристів на обіді в головному ресторані. Але подивіться на цей дивовижний пляж. Нічого не заважає комфортному входу. Тут зайшли, плаваєте, і дорослі діти. Там можна зайти поруч з рестораном, зануритися. І там дуже гарний кораловий риф, я вам потім покажу його. На пляжі у нас стоять шезлонги, парасольки також є солом'яні, але багато є шезлонгів в тіні, між деревами, які створюють тінь. Також комфортно тут відпочивати. Ну і, звісно, шезлонги є у всіх на вілочках, якщо ви бронюєте Lagoon Beach віллу. Ну і поки я зараз знаходжусь на пляжі, окрему увагу хочу звернути на те, що кожного дня пляж прибирають. Якщо є якісь пару водорослей, які принесли, або якісь коралки принесені океаном, проходить прибиральник, і в тій частині пляжу, де постійно відпочивають гості, там постійно прибирають і з однієї, і з іншої сторони. Сьогодні вже третій день перебування в готелі Вілла Парк, і тільки на третій день я знайшов басейн. Територія настільки велика, гігантська територія, що басейн просто так, навіть що не знаєш, де він, відразу не побачиш. Хоча він відразу поруч з рецепцією. Якщо подивитись відразу карту, зорієнтуватися не важко. Басейн величезного розміру. Якщо плавати в басейні, я думаю, буде гарний вид на безкінечність океану, але все рівно ось ці шезлонги, які стоять, можливо, вони будуть портити загальний вид. Кидається мені в очі те, що є пологий захід для діток, без сходинок, просто по пісочку ніби. В басейні є пул-бар. Замовляєте коктейль, відразу в басейні плаваєте з коктейлем і відпочиваєте. Є фонтани. Взагалі басейн великого розміру, оточений зеленню, пальмами, деревами, квітами, як всередині, так і по сторонам. Знаходячись поруч з рецепцією, відразу є графік анімації. О 13:30 аквафітнес, а о 16:30 спід-клас. Проходимо прямо. Вздовж басейну стоять шезлонги, стоять, хотів сказати, парасольки, але парасольок тут немає.
Яке б ви собі місце не зайняли, в принципі, всі шезлонги, вони в тіні. І з однієї, і з іншої сторони. Сонце попадати не буде, але якщо є необхідність, можна буде переставити собі шезлонг в ту частину, там, де буде більш сонячно. Тепер по самому басейну. Є окремо басейн для діток, дитячий. Поруч з басейном можуть батьки лежати, відпочивати, діти будуть бавитися в басейні. І ось основний басейн готеля. Те, на що я звертав відразу увагу, це те, що пологий вхід в сам басейн. Немає сходинок, діти заходять на зручну собі глибину. Басейн комфортної температури в будь-який час і для дорослих, і для маленьких. Зараз я на басейні, прийшов покупаю спочатку в басейні, а потім піти на океан. На що я хочу звернути увагу, так це те, що мені особисто не вистачає шезлонгів. Місце поруч з басейном для шезлонгів є, але їх замало. Ось. Потрібно доставляти, тому що я ось прийшов, столики просто є, на яких можна сидіти, пити каву або там інші коктейлі. А от шезлонг, щоб зайняти місце, лягти, засмагати, відпочивати, то їх тут замало. Хоча стільки локацій, що ще там відсотків 50 доставити шезлонгів можна. Плаваючи в басейні, бачу пул-бар. Зараз підпливаємо побачити там по напоям, по коктейлям. Але звертаю вашу увагу, що якщо ви навіть приїжджаєте на все включено, дізнавайтесь на барі, чи входить той чи інший напій в вашу концепцію. Тому що, до прикладу, замовити там якийсь бренді ви зможете, а замовити апероль безкоштовно вже ні. Навіть проживаючи на all-inclusive, деякі напої за додаткову плату. А якщо брати так, щоб у вас повністю все було включено, в тому числі всі імпортні алкогольні напої, які є в готелі, тут варто бронювати проживання на Infinity типі харчування. Ось такий вибір алкоголю. Ну, трішки щось є. Я так розумію, тут апероль. Зараз запитаємо за апероль, тому що в більшості барів він за додаткову плату. Кокос $21. І з іншої сторони у нас коктейльна карта. Зараз подивимося. Ось те, що я вам говорив. Цей весь список коктейлів ви можете замовити будь-який. Якщо ви проживаєте на все включено, а якщо у вас інший тип харчування, або ж ви хочете замовити імпортні алкогольні напої, то замовляєте ось по цьому прайсу. В цій частині сімейні вілли, двохкімнатні, в цій частині резиденції і водні види спорту. Байдарки, каяки, сапи. Deluxe Beach Pool Villa. Її площа 121 квадратний метр. Це найвища категорія вілли, яка є в готелях. Міні-бар, в принципі, такий самий, як і в інших категоріях. Є капсульна кавова машинка, поповнюється кава кожного дня, чайник, холодна вода і міні-бар. Велике двоспальне ліжко, кінг-сайз з тумбочками по сторонам. Пройшовши далі робоче місце. Гардеробна з однієї сторони, є комод з дзеркалом з іншої. І вийшовши, до речі, в ванну кімнату, з однієї сторони у нас рукомийник, туалет,
душ, ще один рукомийник, і в даній віллі є, власне, джакузі. Ще раз звертаю увагу, що це категорія номера Deluxe Beach Pool Villa, і це одна з найвищих категорій в даному готелі. І на виході з вілочки власний басейн та вихід до океану. В принципі, басейн такого ж розміру, як і басейн віллі, в якій я проживаю. Вихід до океану, також зручна, комфортна лагуна. Пісочок без коралів, нічого не заважає вашому відпочинку. З однієї сторони у нас віточка водних віл, а з іншої сторони можна пройтися і є водні види спорту, де можна буде взяти собі сап, каяки, байдарки і поплавати в океані. Біля кожної віли є шезлонги з матрацами, і також в даних категоріях шезлонги з матрацами є на терасі. Часто туристи до мене звертаються за підбором туру. Я запитую, для розуміння, де вони раніше відпочивали, чи були ж на Мальдівах і в якому готелі відпочивали. Мені говорять, так, раніше колись там давно відпочивали в Сан-Айленді. І це я порозумію, що говорять туристи про Вілла Парк, адже раніше цей готель називався Сан-Айленд. Готель трішки старенький, йому вже 28 років, але при цьому відсотків 80 всіх вілочок і номерів вони після реновації. Інші 20% планують закінчити реновацію там найближчий рік. Ось, зараз готель працює під назвою Вілла Парк. Це другий за розмірами острів-резорт на Мальдівах. В довжину він 1600 метрів, в ширину 440 метрів, тропічні сади. Десятки видів птахів, які постійно співають, видають різні звуки. Пальми, тропіки, дерева, квіти. Чудове поєднання природи, гармонії, відпочинку, релаксу. Все в одному місці. Тому, якщо хочете відпочити на Мальдівах, звертайтесь. Ми щойно закінчили зйомку, зараз підвели висновки, прийшли на бар. А тут сьогодні коктейль-паті на заході сонця. Всіх гостей пригощають коктейлями, навіть якщо приїхали на іншому типу харчування. Берете коктейльчик, займаєте місце на ось цих кольорових стільчиках і насолоджуєтесь заходом сонця. Ну що, ще раз доброго вечора, але вже ще з одного ресторану, який також працює на вечерю. Цей ресторан також в форматі шведського столу, там можна прийти, обрати страви і повечеряти. Ресторан розташований відразу на виході з водних віл, відразу навпроти спа-центру. І покажу вам вибір страв, той, який саме в цьому ресторані. Погнали? Розпочну відразу станцію з фруктами. По фруктам апельсин, кавун. Це що, маракуя? Ні, не маракуя. Хто знає цей фрукт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це манго, а також манго і гранат. До речі, тут вибір фруктів значно більший, ніж був в першому ресторані. Відразу в цьому місці є бар з напоями. Якщо ми до цього ходили, просили, щоб нам офіціант приніс звідкись напої, то тут вже є бар і вам можуть приготувати. Мені цей ресторан подобається більше. Так, риба така, як і в іншому ресторані. М'ясні страви. І тут також готують щось схоже на млинчики, але з різними начинками. Рис та дієтичні страви. Пройдемо зараз далі до інших ліній роздачі. Тут у нас розташований бар.
Я дуже хочу знайти суші або морепродукти сьогодні, тому що коли прилетів на Мальдіви, перше, що хочеться, саме якраз тих страв, до яких тут звик. Але покажу вам і інші страви, які є зараз в доступі на вечері. Є різні гарніри, є сири, є паста, є картопля, також страви для вегетаріанців. Пройшовши далі, у нас станція з хлібобулочними виробами. І в цій частині знаходяться гарніри і, до речі, мабуть, це або кольорова капуста, так, або чимось схоже воно на кальмар, але все ж таки це кольорова капуста. Пройшовши далі, знаходяться салати. Салати є як вже зібрані, так можна самостійно скомпонувати. І сирно-м'ясна нарізка. Ну, в принципі, все те саме, що і в іншому ресторані, просто розділені зони на декілька частин. Добрий ранок. Ну що, я зараз хочу піти проінспектувати вхід в океан. Це я перевіряю в кожному готелі. У нас власний басейн. Басейн гарно прогрітий від денної температури. І ось сам вхід в океан. З цієї частини лагуна. Зараз ранній ранок, більшість туристів ще спить, але все рівно хтось та вже й відпочиває та засмагає. Зайдемо зараз в океан, подивимось, наскільки комфортний вхід. В цілому, вздовж берега трошечки може виднітися коралова крошка. Але я бачив, як робітники кожного дня проходять і за допомогою граблів цю крошку прибирають. А от зайшовши в сам океан, ви бачите, що комфортний захід, немає ні коралів, ні ракушок, абсолютно нічого. З самого ранку проснулись, зайшли в океан, скупалися, а потім йдете на сніданок. Я особисто так роблю майже всюди і в кожному готелі, боже. Трошечки відлив є, але ви його візуально не помічаєте, поки в океан не зайшли. Тому що коли ти заходиш і вже знаєш, що зайшов метр на 5, а води буде по груди, то тут заходиш і води по пояс. Тобто трошечки океан відійшов, але це взагалі нікому нічого не заважає. Немає таких відливів, як, до прикладу, на Занзібарі, що ви прийшли зранку в океан, а відлив на 1 кілометр. Комфортний, зручний вхід, заходите, плаваєте, купаєтеся, відпочиваєте. Потім повертаєтесь до себе на вілочку, купаєтесь в басейні, змиваєте сіль і на сніданок. Ну що ж, я знаю, що багатьох з вас під цим, хто переглядає це відео, будуть цікаві ціни на відпочинок в готелі Вілла Парк. Нагадаю вам, що ціни залежать від багатьох факторів. І в першу чергу від того, коли ви бронюєте, на які дати ви бронюєте. Забронювавши готель по ранньому бронюванню, там за півроку, за 8 місяців, ви можете зекономити на цьому готелі 1000-1500, 2, можливо, якщо будете бронювати на вищій категорії номерів, але 1000-1500 доларів ви можете зекономити. Ось, залежить від того, коли ви хочете відпочити. Якщо це будуть там звичайні дати, тариф буде один. Якщо це будуть новорічні дати в самий високий сезон, тариф може бути і в 1,5-2 рази вище. Залежить, звідки ви будете вилітати. Який це буде тип трансферу, скільки ночей, який тип харчування і тому подібне. Але, проговорюючи так загальну інформацію для вас, відпочити в готелі Вілла Парк можливо від $3000 на 2, на 7 ночей і 8 днів без перельоту. Це може бути харчування 3-разове, напої під час сніданків. Це буде мінімальна базова категорія, але та категорія, яка вже пройшла реновацію.
Це вже з урахуванням трансферу. Domestic плюс катер. Хоча по часу, що Domestic, що гідролітак однаково. З урахуванням податку туристичного збору, а також з урахуванням грін-таксів. Хтось на грін-такс не звертає увагу, особливо коли дивляться на ціни на букінгу. А коштують грін-такси $12 з людини за одну ніч. Якщо у вас приїжджає, до прикладу, 3 особи, це вже $36. І на 10 ночей це $360. Ось. Тому всі ціни, які я прораховую для своїх туристів, повністю вже включають весь пакет, всі податки, всі збори, трансфери. Я вам прописую загальну вартість на відпочинок. Так от, відпочити в готелі Villa Park реально від $3000 на 7 ночей і 8 днів. Єдине, щоб вписати в цей бюджет, потрібно бронювати готель завчасно. А для бронювання пишіть мені, будь ласка, в Viber 098 30 24 77. Не в Instagram, не в Telegram, хоча в Телеграмі також є. Краще, звісно, Viber. Там відповідаю якомога швидше. Даю вам прорахунок, дізнаюсь в готелі щодо вільних номерів і отримуєте відповідь. Проходимо зараз з Олею повз басейн, повз пляж. Люди засмагають, кайфують. Просто насолоджуються відпочинком. Кажу, Оля, я хочу, як ці люди. Хочу хоча б годину просто полежати і позасмагати, нічого не роблячи. Тому що острів великий. Часу на цей острів в мене мало. Я не поселяюсь в готелі на тиждень, на 2 тижні, на 10 ночей. Я поселяюсь на 3 дні. По-перше, мені скучно. Якщо я проводжу в одному готелі там цілий тиждень або 10 днів, хоча якщо готель і активний, тоді є чим зайнятися, мені потрібні подвійні, потрійні емоції. Тому я поселяюся на 3 дні, інспектую, перевіряю, вам знімаю, показую. Ось. І от вже 3-й день перебування Villa Park кожного дня знімаю і перекидаю на комп'ютер. 50 гігабайт відзнято, все рівно ходимо, знімаємо. Зараз п'ємо ранкову каву, а потім буквально на 2 години просто на басейн або на пляж. Полежать, позасмагать, покупатися в океані і збирати валізи. Я заходжу зараз в океан, в лагуну з основного пляжу, покажу вам вхід. В цілому тут глибина така велика, хоча зі сторони моїх віл там набагато глибше. Комфортно заходити і дорослим, і діткам. Зараз 15 листопада, температура моря, мабуть, температура океану, мабуть, градусів 28-30. Комфортний, зручний вхід. Ось. Тому плавати, відпочивати можна як з своєї вілочки, поруч своєю вілочкою, так і на загальних частинах пляжу. Ну що ж, на превеликий жаль, випуск добігає свого кінця, і ми зараз з Олею. А Ольга – це туроператор по Греції, яка працює в Греції на острові Халкідіки, а також по іншим островам. Якщо вам потрібна буде допомога по бронюванню готелів або ж віл на островах в Греції, то звертайтеся, я вам дам контакт Олі, напряму з нею зможете зв'язатися. Ми проживали разом в готелі Villa Park і зараз підведемо для вас коротенькі висновки, поділимося нашими враженнями. Оля, ти готова? Так, я готова. Що я вам хочу сказати? Чесно кажучи, Villa Park я своїм туристам пропоную дуже часто. Коли турист звертається з невеликим бюджетом, потрібно в цей бюджет вписатися. Один з перших готелів в підбірці – це якраз Villa Park. Перший він тому, що саме мінімальна базова категорія, вона в форматі готельного номера, вона площею 35 квадратних метрів і розташована подалі від інфраструктури. І от бронюючи дану категорію, тут дійсно можна відпочити по вартості Єгипта або Туреччини там в певний період. І я особисто боявся бронювати цей готель, тому що я в ньому не був, я розумію, що це бюджетний готель, у мене були страхи. Але коли ми приїхали сюди, ми прогулялись островом,
І ми зрозуміли, що наші опасіння були даремними, тому що мені особисто, проживши тут 3 дні, острів зайшов. Чи зайшов Оль? Зараз запитаємо. Так, і мені також він зайшов. Ми очікували інші враження, але ж ми дуже задоволені, тому що нам сподобалось, і ми будемо пропонувати цей готель нашим клієнтам. Нам сподобалось. Чи взагалі варто розглядати цей готель? Є певні свої плюси, є певні мінуси. Якщо говорити про самі бюджетні категорії, вони розташовані подалі від всієї інфраструктури. Для того, щоб дібратися до головного бару, головного ресторану, фітнес-центру, дитячого центру, до всієї цієї активної зони, потрібно викликати баги і хвилин 3-4 їхати на багі або пішки йти хвилин 10. Поруч з цими категоріями, які самі бюджетні, немає нічого. Є один-єдиний Тропікана бар, який ми вчора знайшли, але там абсолютно для всіх гостей всі напої платні. От якщо вам лінь іти подалі, ідіть Тропікана бар. Якщо вам не лінь, Тільки. Да. Одна категорія, яка є преміум All, чи якщо вона також зветься, чи Infinity, так, там все включено. Так, але Infinity, на неї запит набагато рідше. Ось. Якщо ж розглядати Deluxe Beach Pool Villa, це вже повноцінна вілочка з власним басейном, з власним комфортним виходом до океану, з комфортним входом в океан. Чи варто розглядати цю категорію? В цілому номер мені сподобався. І Deluxe, да? Deluxe Beach Pool Villa, да. Або наша Laguna Beach Pool Villa. Також номери хороші, але тут потрібно пам'ятати, що у вас буде блочна система, через стінку з вами хтось буде. В той час, як в інших готелях, забронювати можна окрему віллу без сусідів. Але якщо ми говоримо про Вілла Парк, то в інших готелях не буде такої великої території. Якщо ви приїжджаєте великою сім'єю, вам потрібно максимум активностей, щоб був більярд, щоб був тренажерний зал, щоб був кідс-клаб, теніс, можна було зайнятися Активні види спорту. Також ввечері буде музика, буде діджей, буде караоке, саксофон, скрипка. Дуже багато розважань. Тут якраз готель бере всім наповненням острову, тому що є... Ой, а скільки у нас ресторанів взагалі? Я десь записував. 6, чи 5, чи 6. Зараз подивимося, а де наші ресторани? Почекай. Я записав ресторани. Зараз, секундочку, у нас тут підготовка і пам'ятка. Так, ось, ресторани і бари. Ресторан головний. Це ті, які можуть відвідувати гості. Далі Sunstar Thai, розташований на палях над лагуною, поруч з водними вілами. Далі Тепіньякі, японська кухня, El Pontil, розташований на палях над водою. Там ми сьогодні будемо вечеряти. Формат а-ля карт я вам покажу. Так, 1, 2, 3, 4, 5 ресторанів. 5 ресторанів і бари. 1, 2, 3, 4, 5, 6 барів. Да. І 7-й той бар, який платний. 5 ресторанів, 6 барів, які ви можете відвідувати. В той час, як в інших готелях, це, як правило, 2-3 бари. Ось. До чого я це веду? До того, що острів активний, він великий, він мега насичений зелені. Куди б ви не пішли, навіть звичайний спа-центр. Ти заходиш, ти в тропіках, ти майже на Балі, знаходячись на острові. Є цілі плантації між пальмами, де можна зробити гарні фотографії. Ти гуляєш по доріжкам, створюється тінь. Острів дуже зелений, дуже насичений, дуже активний. І от якщо ви хочете більше такий формат відпочинку, якщо ви приїжджаєте з сім'єю, з дітками, любите гуляти, любите активний відпочинок, активний спорт, любите взагалі готелі з великою територією, вам, я впевнений, цей готель сподобається. Якщо вам хочеться більш релаксу, менше туристів поруч, щоб не було на пляжі туристів, не було поруч з басейном, були розкидані по різним ресторанам, не було більшої такої кількості туристів в ресторанах, тоді вже можна брати альтернативу. Альтернативи в такому бюджеті можуть бути, звісно. І от бронюючи вищу категорію номера по типу Deluxe Beach Pool Villa або Laguna Beach Pool Villa, це буде
по цій вартості у вас буде інший готель, але з власною окремою вілою, без сусідів поруч, але острів буде не таким активним та зеленим. Що я хочу сказати? Так як віли пройшли реновацію, мені сподобалось. Я би прийшла сюди зі своєю родиною, щоб відпочити. Це я говорю, тому що ми інспектували віли, ми скупалися в океані, також в басейні, також ми відвідали ці страви, також були спробували, були в ресторанах і так далі. Я хочу сказати, що мені сподобалось. Я зараз намагаюся, чесно скажу, я ніколи в оглядах не говорю ціни на готелі, тому що дійсно вони залежать від багатьох факторів. Коли мені пишуть в інстаграмі, під відео, яка ціна? Яка ціна? Ну що я вам скажу, яка ціна? Я не знаю, яка ціна. Тому що я не знаю, звідки ви будете вилітати. Я не знаю, в якому складі родини ви будете летіти. Який вас тип харчування цікавить, який тип віли. Ціна може бути $3000 на цей готель, ціна може бути $10 000 на цей готель. Якщо ви прилетите на 5 ночей, це буде одна ціна. Якщо вас цікавить відпочинок на 15 днів, це буде інша ціна. Але зараз, враховуючи те, скільки було запитів на цей готель під час того, як я показував його в Інстаграм, я вирішив відразу в систему зайти до партнерів і зорієнтувати вас по ціні, якщо бронювати даний готель на травень місяць 26-го року. До того часу випуск має вже вийти, тільки чогось не працює зараз система. Сайт туроператора зараз підвисає, із тих, хто я можу так легенько знайти і вам прорахувати разом з податками, трансферами та грінтаксами, але я цей готель рахував туристам. Давайте я зараз подивлюсь переписки з туристами, чекайте. Сайт туроператора висить, але якщо я подивлюсь зараз переписки з туристами, скільки цей коштував готель. На відпочинок в цьому готелі в мене був запит на травень місяць від моїх постійних туристів. Я їм рахував 2 дорослих, виліт з Варшави до Мальдів, 10 ночей і 11 днів відпочинку. Зараз відкриваю переписку, тому що я подивився категорію номера і я навіть сам був вражений. Біч-віла з перельотом, з харчуванням, з податками, трансферами, з усім на 11 днів відпочинку $5517. 5517 – це дуже хороша ціна. Я Врахов- вважаю, тому що It's okay, thank you. Yes. Тому що якщо зрівняти цей готель з якимось іншим, То тільки проживання буде 5000. так, 5500. тому що ми були з Сашою, ночей. з Олександром позавчора, так? Thank you so much. Позавчора ми були в іншому готелі, Який коштує 5800 лише проживання, 7 Ночів, ночей лише 2, проживання, так. але при цьому готель убитий, незручний кораловий вхід, дахи вже облізші, затягнуті пленкою, всі меблі, всі тераси вже облізші від краски, убиті, і готель коштував на 7 ночей лише проживання 5800. Вілла Парк, мінімальна, навіть не мінімальна, друга по вартості категорія Біч Вілла, 5517 на 11 днів відпочинку з перельотом, з трансферами, з доместиком навіть. Повністю все під ключ бронювання. А от якщо бронювати, тому що це туристи в мене постійні, відправляти їх в саме бюджет категорію я не хотів би, але я їм для порівняння прорахував 2 категорії. Якщо відправляти їх в Sunset Deluxe Beach Villa, та яка побільше, ми бачили сьогодні тільки без басейна, Так. Ця вілла. Ціна 11 ночей? теж 10 ночей, 11 днів, А, то на травень цей номер з перельотом на момент прорахунку, тому що може ви будете дивитися це відео там в квітні або в травні, перельоти вже будуть в 2 рази дорожче. Але коли я рахував, це було 2 тижні назад, готель коштував $6000, 6020. $6000, Sunset Deluxe Beach Villa, велика, гарна вілочка, по типу, як ми проживаємо, тільки у нас з басейном, а це без басейна. 10 ночей, 11 днів. Прилітаєте ви рано зранку, там в першій половині дня до обіда, зворотній виліт у вас буде пізно ввечері. 11 повноцінних днів відпочинку. За таку ціну
влітку навіть в Туреччині в хорошій п'ятірці не відпочинете. Це якщо говорити про готелі мережі Нірвана, про Барути, про що ще? Деякі навіть крістали не підтвердять таку ціну. Ось. А тут у вас Вілла Парк за 5500, 10 днів відпочинку. Ось по такій хорошій ціні. Ну що, ви наші враження почули? Мені готель сподобався, я, чесно кажу, очікував гіршого. Буду його бронювати, буду відправлятись до туристів. А ви, шановні туристи, звертайтеся, я з радістю проконсультую вас по цьому готелю. Не всі нюанси я проговорив, тому що, чесно скажу, я вкладаю дуже багато коштів в своє навчання. Я літаю 2-3 рази на рік на Мальдіви, щоб особисто перевіряти готелі, інспектовувати і вам показувати. Звісно, деякі нюанси і певні деталі в цей випуск не війшли в загальний доступ, але ті моменти, на які варто звернути увагу, я вам обов'язково проговорю про наші ваші з вами індивідуальні консультації та підбору туру. Номер для бронювання 098 30 24 77. Пишіть, будь ласка, в Viber, не в Telegram, тому що там чати губляться. Пишіть, будь ласка, в Viber, відповідаю якомога швидше саме в Viber. Ну, а ми завтра ще раз прогуляємося вже в останній день і будемо прощатися з готелем Вілла Парк та переїжджати в готель Вілла Наутіка. Друзі, вкотре хочу нагадати вам про свій телеграм-канал з турами на Мальдіви. Саме тут я кожного дня публікую спецпропозиції та спеціальні дисконти від готелів. А по ранньому бронюванню може бути знижка мінус 40, мінус 50 і інколи навіть мінус 60% на проживання. Інколи готелі надають безкоштовне проживання для діток, і в телеграм-каналі я також про це повідомляю. А якщо ми бронюємо відпочинок за 6, 7, 8 місяців до заїзду, то інколи навіть вдається домовитись для вас про безкоштовний трансфер гідролітаком. І всі ці умови завжди я прописую в телеграм-каналі. Тому обов'язково підпишись, щоб виловити готель за кращою ціною. Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати на цих білосніжних пляжах, купатись в цих лагунах, гойдатись на цих гойдалках будете саме ви. А я з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. Чесно скажу, я від Вілла Парк очікував набагато гіршого. Сама бюджетна п'ятірка на Мальдівах на острові Резорті, яку можна забронювати по вартості Єгипта або Туреччини. Я очікував у всьому. Гірший пляж, гірше харчування, гірший сервіс, гірші номери. І коли в мене очікування не були завищені, я приємно здивований. Тому дуже рекомендую вам відпочити на Мальдівах, в тому числі в цьому готелі. Його реально виловити по вартості Єгипта, якщо бронювати завчасно. Мої контакти для бронювання є в описі під цим відео, звертайтеся. А наразі ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок. До наступної зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока. Прощаємося з готелем Вілла Парк. Сподіваюсь, найближчими місяцями тут будете відпочивати вже ви. А я, можливо, повернусь сюди через декілька місяців, можливо, через півроку, через рік. Будемо бачити. Ось. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye, mister. Thank you. Thank you so much. Bye. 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 Bye-bye. Thank you very much. Bye-bye.